Дякую. Пане Ігоре,
Насправді велика шана і велика вдяка вам за цю неймовірну розвитку. Насправді, коли ми прийшли до залі цього музею, вашого музею, то перше, що я особисто відчула, це енергетика і затишок. Тобто роботи Марії Кравченко, я знаю, скільки ми працюємо з ними професійно, вони несуть неймовірну енергетику, коли ти біля них знаходишся, ти відчуваєш ще, що неможливо писати словами. А в замок саме цього, саме вашого музею відбувається якесь диво. Тобто вони настільки органічно виставлені. Перше, дуже професійно. Я дійсно пишаюся тим, яким чином ви відібрали експозицію, як ви поєднали кольори, мотиви, тематики. Дякую вам щиро за дуже високий професійний рівень організації виставки. Напевно, я трошки розкажу про фонд. Я є партнеркою фонду. Я хотіла вам просто розказати, що зараз у нас відбувається. Тому що насправді Марія Кравченко відома, але дійсно, шалена відомість, на жаль, вона відбулася 25 числа. До 25 лютого музей Іванки було зруйновано, і одразу, я пам'ятаю цю мить, вночі почали просто сотні смс-ок з приводу того, що сталося з роботами, яка доля. І починається щось з цієї дати, напевно, у нас у фонду навіть немає вихідних днів, тому що творчість Марії Кравченко набула шаленого розголосу у світі, не тільки в Україні. Всі найвідоміші видання світу, газети, арт-журнали, вони писали, вони зверталися, вони хотіли отримати максимальну кількість інформації про Марію Кравченко. Звичайно, це сприяло дуже відомості Марії Кравченко. Я можу сказати, що у світі. І я можу сказати, що, напевно, сьогодні Марія є певним символом української війни, тому що саме знищення музею дало дуже серйозну поштовх у світі вивчати нашу ідентичність, нашу культуру, і саме через призму, через творчість Марії Кравченко сьогодні це відбувається у світі. До нас звертається велика кількість музеїв, галерей, кураторів, які хочуть робити проєкти, хочуть писати, хочуть показувати. Нас запросили на Венеційський бієнале в цьому році, і робота Марії Кравченко була саме в центральній експозиції, на найкращому місці. І завдяки цій події творчість Марії Кравченко стала відомою в усьому світі. Те, що сьогодні відбувається, насправді ім'я Марії Кравченко і українська культура є дуже знаковими речами. І ми дійсно пишаємося, що так відбувається. Ми дуже багато працюємо для того, щоб світ знав, щоб світ пишався, тому що знищення музею, ми багато про це говорили, це було не просто попадання снаряду, це була одна будівля знищена, і це була прицільна акція. Перша будівля. Це була прицільна акція на знищення нашої ідентичності, нашого національного ДНК, нашої культури. Тому ми сьогодні якщо дуже багато працюємо для того, щоб максимальна кількість тому вам велика пошана, дяка, і ми пишаємося тим, що ми партнери вашої виставки. Я дякую вам. Я заголошував завжди, що війна, яка розпочата Росією, так, це в першу чергу війна не за територію. Я ще раз повторюся, територію можна відвоювати, просунути. Сьогодні це робиться Збройними силами України, а йде в першу чергу війна за збереження нашої поняття, відстоює свою духовність та свою ідентичність, війна за збереження нашої культурної спадщини і
Я згадую, що Марія Перемаченко – це є душа українського народу. Це глибока душа українського народу, яка відображає сутність і віру в те, що ми маємо світле майбутнє, що ми переможемо і кажемо, наші воїни відстоюють ці ідеали. Напевно, що на сьогоднішній день Марію Перемаченкову знають в цілому світі. Так само, як ми на Венеційській бієнале з колекції музею, і два твори були представлені будинку Милосердя, так само на Венеційському бієнале в тій локації, де Пінчук акцент так само висвітлював українське мистецтво і ті події, які відбувалися в Україні в той час, що йде війна, і людей писало на відвідки цього проєкту було дуже-дуже багато. І ми з повороту якраз буквально два тижні тому ті дві роботи повернулися до музею. Вони є музею. Я хочу попросити вас так само розповісти про майбутнє, як надалі планується. Ми мали вчора з вами розмову, але я хотів би так само, щоб почули і наші колеги, так? То ви наперед розкажіть, принаймні, Володя, як планується все ж таки розвиток? Так, Володя. Оце цікаво, дуже цікаво. Ти кого музей хоче так само, якусь свою краплину так само внести. Ну, ми всі знаємо, що Марія Перемаченко народилася в селі Болотні Іванівського району, якби все своє життя вона провела там. Тобто, якщо не брати із цих років, коли вона була в Ларських майстернях, але це було так, тільки один такий невеличкий відрізок її життя, і це було тільки раз, коли Марія так надовго виїжджала в Болотні. І ось ця вся хатина, ця вся природа, її ось це озеро, за яким ходить легенда, що Марія там набрала сейглей і почала списувати хати, тобто це все там збереглося по цей час. Якби в нас насправді у фонда дуже давно була ідея створення музею Марії Перемаченко, тому що ну, не може бути таке, що художниця номер один в Україні не має якби свого місця, де можна познайомитись не тільки з роботами художниці, а якби з її біографією. І ми дуже довго виношували якби, цю ідею, тим паче у фонда є всі її особисті речі, всі архіви, які ще також потрібно додосліджувати, тому що дуже багато цікавих фактів, навіть дуже багато ще фактів треба спростувати, знаєте, тому що дуже в інтернеті гуляє таких неправдивих якихось історій, ну це зараз так займається фонд. І якби у нас була така мета створити цей музей. Але якби війна вносить свої корективи, сталося так, що першочергово у нас зараз на меті створити резиденцію Марії Перемаченко в Болотні. І ця місцина буде цікава тим, що, по-перше, там дуже-дуже поважні архітектори. Я думаю, це архітектори номер один в Україні. І це буде дуже осучаснено, буде збережена ця ідентика, вся історія Марії Перемаченко. Це буде такий простір, де люди зможуть і познайомитися з її побутом, з її життям. І також, знаєте, для митців це буде гарною історією зануритися в цей поліський світ, надихнутися її ось цим якби, внутрішнім світом. І там можна буде навіть пожити, переночувати, познайомитися. Ну, з цією місциною поближче. Тому я ще передам слово Наталії. Насправді, дійсно, це досить велика ділянка землі, яка буде візуально поділена на 4 зони, тобто буде історична зона, в якій буде знаходитися хата, в якій жила Марія Перемаченко. Ми її повністю відреставруємо до того стану, в якому вона була. Насправді, зараз хата вона із цегли. Але вона була вкладена церквою після того, як її отримала Шевченківську премію. І якби, але насправді автентична хата Марії Перемаченко з дерева. І я впевнена, що завдяки нашим архітекторам і реставраторам ми відновимо саму хату, в якій вона жила і створила.
історичній зоні також у нас були коні, тому що син Марії Феді, він був, він, в нього були коні, в нього були річки, це називається, так? Я коні знала, це все. Орлик і сирко. Ми неодноразово проводили екскурсії на цих возах, і це просто неймовірно. Можливо, екскурсії теж будуть. Так, і насправді існує дуже гарна порода саме поліських коней, які виведені лише там, і вони були у Федорові. Ми сподіваємося, що ми зробимо резиденцію, яка дасть змогу повністю занурюватися в ті часи, але це не буде просто відновлення сільська хата і сільський уклад. Це буде дуже сучасна територія завдяки архітекторам. Ми робимо поєднання, тому що до нас дивиться весь світ, і ми дійсно сподіваємося, що цей проєкт буде якісним. Крім історичної зони, в нас буде зона арт-зона, де буде знаходитися великий атріум без вікон і без дверей, для того, щоб митцям, які будуть приїздити туди, дати змогу зануритися у внутрішній світ Марії Кривоченко. Тобто Марія ніколи не виїжджала, і вона надихалася з того, що вона мала в собі. І ось така атмосфера буде там створена. Я ніколи не забуду. Тобто ви знаєте, що Марія дуже дивні звірі, але вона ніколи не була в зоопарку, вона ніколи не бачила. Вона казала, навіщо мені туди їхати. Це її особистий світ. Коли ми були з Анастасією в Таїланді, ми робили виставку, це було 3-4 роки тому, 3 роки тому, за підтримку Посольства України в Таїланді. І коли ми презентували виставку, найцікавіше питання, яке нам ставили неодноразово, це те, що а дійсно в Україні у вас такі звірі. Тобто люди були абсолютно впевнені, вони не знали, де Україна на той час, вже весь світ, на жаль, знає, але вони були впевнені, що це звірі, які у нас там живуть. Тому якби простір, який буде арт-простір, ми будемо намагатися створити таким чином, щоб люди занурилися саме у внутрішній світ Марії Кривоченко. А далі ми відновимо шлях Марії. Тобто це буде певний будинний простір, де будуть люди проходити і спочатку до кінця, по періодам її творчості, люди будуть розуміти, чим вона жила, які роботи створювала, в який конкретний період часу. І цей шлях буде приводити до певної зони, де вже буде такий відпочинок, де люди зможуть просто там насолодитися відпочинком, скуштувати страви за рецептами Марії Кривоченко і просто провести час. Отаким от насадом президенції, я вважаю, що я думаю, що найближчим часом ми зробимо презентацію разом з паном Ігорем для того, щоб вже одразу показати, як це буде виглядати. Я думаю, що цей проєкт вже буде допомагати нашим українським людям знайомитися і розуміти наше рідне, нашу культуру, нашу історію. Це для нас дуже важливо зараз. Дякую, Марія. Від самого початку ідеї цього проєкту, так, ми із фондом, родинним фондом Марії Кривоченко, з власником цієї колекції, з Едуардом Тимошенцем, так, я фактично обумовив таку пропозицію, що кошти від продукції, яка супроводжує виставку, зібрати їх і першу партію, це про це дати для Збройних сил України. Але під таким гаслом Збройним силам України Марія Кривоченко, родинний фонд Марії Кривоченко, Едуард Димшиць і Національний музей у Львові. Ми зробили першу цю партію протягом місяця, що ми зібрали, це 100 тисяч гривень. Ми знаємо пана Андрія Сенюка та як голову обласного товариства охорони пам'яток історії та культури. Знаємо його з 14-го року як організатора Галицького лицаря. Він створював такий Галицький лицар, який збирав кошти для Збройних сил України. Сьогодні Львівський лицар, який так само
опікується тими військовими частинами так стабільно, постійно, які йдуть, пішли на фронт від Львівської області. Шановний пане директоре, шановні студенти і шановні журналісти, найперше дуже прошу вибачити за запізнення. Воно було непередбачуване і випадкове, тому що якраз до мене зайшли фахівці правоохоронці з Австрії, і ми обговорили питання, як допомогти наші пам'ятки врятувати в умовах війни. Так, я займаюся і охороною культурної спадщини, і допомогою на фронт, і вони мене запиталися, як хто до того поєднується. Справа в тому, що станом на нинішній день охороною культурної спадщини найбільше зараз займаються наші вояки на фронті. Тому що якщо ми, не Боже, сюди прийдемо з Крим, то тут не буде ні культурної спадщини. Тому це є наші пам'яткоохоронці, і допомога їм – це є наше збереження культурної спадщини України. Я би ще додав те, що нинішня війна – це є не війна за територію, тому що в Москві є дуже багато території. Це не війна за ресурси, в Москві є стільки ресурсів, які вони не в стані осягнути. Сьогоднішня війна є війною за нашу культурну спадщину. Вони хочуть присвоїти собі ту культурну спадщину, на яку вони завжди зазіхають, що кажуть, що це є їхні витоки, там, Київська Русь. Як вони можуть говорити, що їм належить щось з Київської Русі чи з тої нашої продавньої княжої історії, якщо це не їхня територія, і їм ці пам'ятки не належать. Вони хочуть ними володіти. Вони багато разів говорили про те, що вони є нащадки скіфів, на яких вони нащадки скіфів, якщо вся Скіфія – це територія України. Відповідно, вони під свій руський мір хочуть забрати те, що їм бракує, але і знищивши те все, що їм не вписується в ту їхню парадигму того руського міру. Вони не сприймають українську мову, тому що вона не вписується в їхній руський мір. Вони не сприймають нашу культуру, нашу Марію Примаченко, наші інші ті музеї, ті народні, національні витоки, які є зовсім їм чужими. Тому нинішнє питання охорони і збереження культурної спадщини – це є наша спільна дія. Наша спільна дія на зміцнення нашого війська. І я просто безмежно вдячний пану директору, панам, які тут сидять, за цю ініціативу, тому що це не може дуже глибоко символічно, коли культура докладається також до зміцнення обороноздатності українських вояків. Мені дуже подобалося гасло, яке я недавно побачив також в одному із українських таких культурних центрів – «Музи не мовчать». І на нинішній день навіть Марія Примаченко, якої вже давно немає з нами, вона теж допомагає зміцнити українське військо. Напевно, це дуже символічно. І я безмежно вдячний за справді дуже гарну ініціативу. Ми узгодимо, що сам у мене була пропозиція, щоб варто було. Ми вже обговорювали то питання, дійшли до спільного, я маю з собою питання. Я думаю, що для надавати. Так. І напевно кожен з вас неодноразово чув, наскільки потрібні на нинішній день дрони на фронті. Ми вирішили, що буде дрон Марії Примаченко. Тут проходили майстер-класи, і ми навіть говорили, що він буде розмальований в тому стилі, звичайно, тільки в тій частині, яка не видна знизу, тому що ми не маємо права якось унаявити, щоб ворог це побачив. Але я думаю, що коли це буде на фронті і це буде тримати в руках наші вояки, вони будуть мати не тільки додаткові ресурси для оборони України. Вони будуть мати ще оцей дух, цю підтримку, неймовірну підтримку цієї української душі, яка була візуалізована пензлем Марії Примаченко. Від мене все. Дякую вам. Шановні колеги, може, у когось є якісь питання, прошу.
Це буде перший прецедент в історії передачі АТОМ, який матиме символіку Марії Примаченко, чи такі випадки вже були до цього часу? Насправді, дійсно, це не вперше. Сьогодні ми співпрацюємо з фондом «Притулок». Ви, напевно, всі чули про те, що на благодійному аукціоні фонд «Притулок» продав роботу Марії Примаченко за 500 тисяч доларів для того, щоб допомогти ЗСУ. І зараз вони здійснюють закупівлю військових автомобілів. Кожне авто йде на працятах авто, які йдуть на фронт. Звичайно, є зображення Марії Примаченко. Тобто вона є таким певним оберігом, певним символом, і я думаю, що до цього ще доносно буде дуже доречно. Дякую. Якщо можна ще один коментар, дуже влучно сказав пан Андрій, що музики мовчать, і це теж наша боротьба. І власне, що тут ми бачимо, ну і до мене є і матеріальний укладник від Марії Примаченко, а з другого боку, все-таки бренд фонду Марії Примаченко став до певної міри і брендом пізнання української культури в світі вже через призму пізнання ім'я Марії Примаченко. Чи можна кілька слів у вас на фейку вашого фонду Марії Примаченко? Останній допис, останній пост, це власне пост, який присвячений 24 серпня. І медіа-арту, візуального проєкту, який відбувся в Румунії, який насправді, ну це просто раджу всім подивитися, це справді надзвичайно високоякісний, класний продукт. І якщо можна, вже кілька так само слів ми проговорювали, чи бачите ви можливість продовження цього проєкту, який відбувся в Румунії, власне, у Львові, в силу того, в силу навіть рамки експонування виставки Марії Примаченко національної. Цей день, День незалежності України, я думаю, кожен українець, який був присутній там ще в Бухаресті на місці, просто дивлячись відео, він просто не міг стримати своїх сліз. Та біль, потім ось ці картини, це просто треба подивитися, картини, які просто показують нам майбутнє. Щоб воно в нас є майбутнє. Голуб миру, який став символом миру, символом війни. І я думаю, цей проект просто не то, що він заслуговує бути тут в Україні і в Львові. Тому ми тільки за зробили з вами цей проект і показати львів'янам цей відеомейк. Тому що це дуже сильно, це дуже патріотично і дійсно надихає нас на перемогу, насправді. На День незалежності України 24 серпня в місті, в румунському місті Тіміссовара на будівлю Національного оперного театру було виведено відеомайдан, який поєднував в собі творчість Марії Примаченко, куди її роботи оживили, і також перед цей відеомайдан досить такий тривалий за часом. Він розказував історію людей, які постраждали під час війни. І що було дуже символічно, це відбувалося на площі, на будівлі оперного театру, на якій саме в Румунії почалася революція. І для нас, якби це було чесно, коли я вперше побачила цей проєкт, я плакала, тому що не дивлячись на весь біль, не дивлячись на весь смуток, який закладено, це гарна робота. Ми сподіваємося, що українці також зможуть це побачити на українських будівлях. Відеоряд закінчується тим, що Марія осідлала дракона і виїхала з ним, тобто забрала його з території України. Зверху спустився голуб миру. Це дійсно найзнаковіша сьогодні робота, яка зберігається в музеї Запорізького. І в світі запланував фонд. Скажіть, будь ласка, ваш фонд опікується спадщиною Марії Примаченко. Чи були проведені хоча б якісь приблизні дослідження, який же ж обсяг її творчості? Я розумію, що точно підрахувати це в принципі нереально, але хоча б якісь приблизні цифри відомі? Ну, це справді дуже
складно, складне питання, тому що ми всі знаємо, що дуже багато робіт розлетілися по світу. Марія була, як яким знаєте, от свої найкращі роки творчості. Вона творила кожен день, і це була не одна, як вона називала, не картина, а вона. Тобто, але ми, по-перше, наш фонд має за мету створити такого собі каталогу резоне, це якби такий світовий досвід, світовий рівень. Це те, що має мати художник такого рівня, тому що в цьому каталогу резоне мало того, що там буде робота, там буде її історія. Тобто досліджена історія, де вона була, де вона виставлялася, публікувалася і кому вона зараз належить. Але це дуже довга і коротка робота. Але ми вже починаємо її робити. Але все знаєте, мені здається, ця робота, вона насправді не то, що на роки, а можливо на десятиліття. Тому що Марія, я хочу ще раз наголосити, дуже багато неправдивої інформації, що Марія там хтось пише, створив 800 робіт, хтось 950. Марія Примаченко за своє життя створила близько 3000 робіт. Тому такий великий обсяг, і це не тільки картини. Вона розписувала посуд, вона, тобто, вона вишивала. Вишивка – це теж відноситься до її мистецтва, тому що вона навіть вишивала картини. Тобто це дуже така робота, але я думаю, наш фонд він почне, і в нас почнеться якісь підтримка. Ми це дуже, дуже розраховуємо, і скоро, можливо, це буде робити якимось певними збірками. Що є приватні колекції, є музейні колекції, тому треба досліджувати, і ми про це думаємо, що дуже досліджувати. Можна питання? Пані Анастасія, чи зберіглися у вас в людині спадщині саме ті вишиті молодші, якісь рушники, які вишивала Марія? Дуже цікаво би було на це поглянути. Чи ви десь, може, виставляли публікації, щось такого? В нас зберіглися, так. Ми ще потім, ми ще, знаєте, тримаємо на якусь дуже таку круту виставку. Ми взагалі це тримаємо для музею, але ми це оберігаємо. Мало того, Марія створювала сама одяг і якби оздоблювала його своїми орнаментами. Тому в нас це все є, зберіглося, навіть якісь там маленькі, знаєте, вона ж теж була жінкою, дівчиною, створювала якісь такі прикраси там на волосся і теж їх вишивала. Це все є. Ми дуже хочемо це новому показувати, але просто чекаємо без такого дуже цікавого проєкту. Чи може ідею, а зокрема наш музей, позраховувати на майбутню колаборацію і на таку круту виставку через якийсь певний період часу? Я думаю, що 100% можете, тому тим паче ви показали. Ну, ви показали на душу Марії, ви нас прям захопили, ви нас прям закохали у свій музей. Я думаю, в нас є дуже багато матеріалу. І я хочу ще наголосити, що Марія Примаченко, мало того, що вона створила таку велику кількість картин, вона ще створила двох художників. Тобто це покоління Примаченко, це Феді Примаченко, який якби творив все своє життя, зростав поряд з нею. І Іван також Петровий дядько, який там трішки теж малює, теж художник. А от, наприклад, це як династія родини Марії Примаченко. Це можна прослідковувати, це дуже цікаво, хто що з кого черпав, як змінювалася їх творчість в періоди, різні періоди життя. І тому, звісно, ми тільки за говорити якісь ваші цікаві ідеї. Тобто можна сприймати вашу репліку як заявку на майбутнє. Я певно, що так. Я думаю, що музей в цьому зацікавлений. Думаю, родинний фонд так само, ну і суспільство взагалі так само хоче все ж таки більше десь пізнати Марію Примаченко. Бо це є, кажу, зацікавленість різностороння. Як вона є, значить, проєкт буде рухатися далі. Як ми маємо сьогодні, це четвертий проєкт в стінах Національного музею, що буде далі і п'ятий, з часом і шостий, з часом і сьомий. І тяглість, напевно, має тривати. Бо у нас, знову ж таки, підкреслює, якщо ми ще в 2005 році, 2004 робили той проєкт «Східні зашли разом», так? Що ми маємо і Центральну Україну, і Полісся, і Прикарпаття, і Прикарпаття десь так само разом. Ми є одною
української нації, один єдиний український народ, який має розвивати націю культуру, нас багачення і показати все те добре, що ми маємо. Призначення музею є таке, призначення родинного фонду Марії Тимошенко так само наш інтерес співпадає. Так що будемо працювати про ту єдину співправу. Так я хочу щиро подякувати і Анастасії, і пані Наталі так само, і Андрію, який прийшов до нас, всім за те, що ми є сьогодні, подякувати вам так само, що ви прийшли, і побажати подальших успіхів і впевненості в тому, що перемога буде за нами, за нашою державою, і що ми будемо робити ще багато добрих спільних проєктів. Так що щиро дякую. Дякую.